Лот номер 5 – шарфи Pronto Moda. Pronto Moda – це не бренд, це напрямок італійського одягу, аксесуарів, взуття. Спитайте у Гугла, він вам все розповість. Лот номер 5, в ньому 8 одиниць. Практично всі шарфи, 90%, мають у складі шерсть. Є 10, є 20, є навіть 30% шерсті. Тут ще й бубон з натурального хутра. Його можна зняти. Розмір 1,80 на 90. Вони м'якенькі. Дуже красиво можна їх задрапирувати. В кожному лоті у нас є одна одиниця еспріт. І у нас ще хомут. Лот номер 5.